Європарламент підтримав звіт комітету у закордонних справах із закликом до Єврокомісії та держчленів офіційно призупинити переговори щодо вступу Туреччини до ЄС. Про це повідомила автор звіту євродепутат Каті Пірі у Твіттер. Європейський парламент прийняв мою доповідь щодо Туреччини, закликаючи лідерів ЄС офіційно припинити переговори про її вступ і показати солідарність турецьким демократами, заявила вона. Тим часом у Комітеті закордонних справ аргументували призупинення євроінтеграції тим, що у Туреччині порушують права людини і громадянські свободи, є вплив на судову систему та досі не вирішені питання з Кіпром та іншими країнами-сусідами. Нагадаємо, Туреччина розпочала переговори щодо членства в ЄС ще у 2004 році. Турецька сторона заявляє, що євроінтеграція – стратегічна ціль країни.